Вітаю! У відео ви побачите три різних набори з монетами України та марками. Цей набір взагалі багато хто не бачив. Також підведення ітогів конкурсу з мега-подарунками. Це третє місце. 5 неймовірних піц для переможця від партнеру відео компанії La Piez, піца на дровах. Друге місце – 10 піц для переможця. І перше місце – колекційна монета 10 гривень, покрита справжнім золотом 999-ї проби з безкоштовною доставкою, плюс будь-які 2 піци на вибір. Для участі в конкурсах пиши коментар у кожному моєму відео та підпишись на канал «Фартовий колекціонер». Повідомлення від YouTube про нові монети можуть не приходити. Посилання на мою телеграм-групу буде в описі до цього відео. Додавайся, щоб не пропускати такі конкурси. Ну що, поїхали? Ось так виглядає річний набір за 2018 рік. Зараз це доволі дорогий набір, і не кожен може його собі дозволити. Коштує він від 2 до 3 тисяч гривень. Тираж – 10 тисяч штук. А ось цей ви можете зібрати самі. Коштує 150 гривень. Які монети входять до нього? Це монети з обігу 50 копійок, 1 та 2 гривні. Та монети 10 гривень. Повний огляд цих монет є на каналі. Посилання буде у кінці відео або у описі до цього відео. Давайте покажу, як він виглядає. Ми додаємо до нього монети та закриваємо. Ну, мені дуже подобається. Наступний набір – це буклет спільно НБУ і Укрпошта. Там пам'ятна монета і поштовий блок. Присвячується 100-річчю виходу перших українських марок. Малий тираж – всього 5 тисяч штук. Коштує від 300 до 500 гривень. Ну, який вам візуально більше подобається? Напишіть у коментарях. А тепер переходимо до конкурсу. Ми розпочинаємо наш розіграш. Головні умови були це підписатися на YouTube-канал La Piez та бути підписником мого каналу і залишити коментар під цим відео. Що ми будемо розігрувати? По-перше, це третє місце. 5 класних смачнючих піц. Друге місце – це 10 піц з доставкою до вашого дому. І перше місце – це оця монетка 10 гривень, покрита справжнім золотом 999-ї проби з безкоштовною доставкою та 2 піци на вибір. І так, розпочинаємо наш конкурс. Ми беремо наше відео конкурсне з посилання на нього і використовуємо спеціальний сервіс, вставляємо це посилання, дивимось по авторах, будемо і перевіряти підписку. І що? Третє місце. Третє місце – це 5 піц, які будуть їхати до вас. Які міста у нас приймають участь? Львів, Вінниця, Івано-Франківськ, Луцьк, Харків, Хмельницький, Стрий. У цих містах можна отримати подарунок. І так, перше, значить, третє місце у нас, давайте подивимось, 366 коментарів, це дуже мало, шанси величезні просто у людей. Головне, щоб були відкриті підписки та було видно, що ви підписані на канал La Piez і на мій канал. І так, перша людина, бачимо, що підписана на мій канал, треба подивитися підписку на канал La Piez. Так, бачимо нумізматичні канали. Є. Так, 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 там такий жовтенький логотип. Якщо побачите, напишіть, будь ласка. Я щось не бачу взагалі дуже. Друзі, є, перший переможець, 5 піц, хоч людина писала, що хоче монетку, але отримає 5 піц, я не знаю, з якого ви міста, напишіть мені, будь ласка, якщо ви з якогось місця, який зараз бачите перед своїм екраном, ви можете заїхати, забрати або замовити піцу до себе додому. Якщо ні, можете передати вашим друзям з будь-якого цього місця цей подарунок. Перше місце у нас є. Я вітаю.
Так, ну що, давайте друге місце. Друге місце – це у нас 10 піц. 10 піц, хлопці, це просто космос. Перевіряємо. І поїхали. 10 піц відправляються. 366 коментарів. Саша. Давайте подивимось. Саша, Абдула. Канали. Так, тут ми зразу підпишемось, щоб бачити, що ми наші переможці зафіксували. І так, бачимо, що не мій канал підписаний, Саша, а канал Лап'єц. Давайте подивимось. Так, друге місце. 10 піц. Напишіть, будь ласка, мені, Саша, в Телеграм. І це буде просто космос. Ну що, залишився перший подарунок. Це отака от монетка. 10 гривень з безкоштовною доставкою від мене особисто. Та дві піци на вибір на сайті Лап'єц у вашому місті. Ну що, готові? Я думаю, готові. Ще раз. Поїхали. Так, ну що ж, такий конкурс у мене перший раз. Я думаю, я буду проводити ще такі конкурси. Так, підписуйтесь на мій канал. Бачимо, що приймає участь. І давайте подивимось, така дуже аватарка. Подивимось, які канали тут є. І бачимо, що є і мій канал, і канал Лап'єц. Ну що ж, переможець у нас обрано, переможця обрано. Я підпишусь на ваш канал. Будь ласка, напишіть мені в Телеграм або в Інстаграм. Отакі от канали, такі переможці, друзі. Я усіх вітаю. Дякую, що прийшли на трансляцію. Вітаю переможців. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будуть ще більші і класніші конкурси у майбутньому. Бувайте!